самый дорогой у нас гость. Вера, Надежда, Любов и София. Я дуже дякую вам за гостинність. Чесно, враховуючи, що у вас майже весь колектив жіночий, вашої галантності немає межі. Я думаю, що ви жінки все-таки виховали класного керівника. Я хочу привітати вас святом. І це вже добра традиція, просто коли ми цей святковий день відмічаємо разом. Я вже точно знаю, що в мене в календарі є це свято. І повірте мені, я не дуже часто ходжу на професійні свята, але до вас от, приходиш з особливим почуттям. Знаєте, я вам скажу, що у вас дуже висока інтелектуальна аудиторія. І кожен політик, коли приходить до вас, відчуває себе тут як на іспиті. Тому що в парламенті, ну я ж там, власне, живу там, в парламенті, я хочу сказати, буває, що, на жаль, парламент нас не балує інтелектуальною аудиторією. І тому хоч тут душею відпочити трошечки, буде дуже здорово. І що от перше, коли я приходжу до вас, от зараз я подумала, що мене журналісти дуже-дуже часто питають, чи є у мене ностальгія по чомусь з Радянського Союзу. Ну таке контроверсійне питання, це таке не дуже. Но я насправді не відчуваю ніякої ностальгії, крім одного – бібліотек. Чесно, тому що я пам'ятаю, що от весь мій період освіти, як і кожного практично, хто проходив ту епоху, він проходив в бібліотеках. Знаєте, там ти ходив серед цими стелажами, це якась сакральність така, такі от книжки, відчуваєш натхнення, така тиша. А враховуючи, що це була трошки атеїстична епоха, то туди як в храм ходили, насправді, знаєте, сповідатись навіть, тому що бібліотекар – це була людина, яка і порадить, і сповідь прийме. І, знаєте, от просто це був дух якийсь науки, навчання, інтелекту, щось таке було фундаментальне. І воно залишилось, що саме важливе, але просто такої уваги не приділяють. І друга от емоція, якою хотіла би з вами поділитися, чесно, от досі не можу читати електронні книжки. Ну от є вона нормальна, у мене все скачено, повірте, все в порядочку. Но коли постає питання полістати книжку і полістати електронну книжку, це така різниця колосальна. От знаєте, ця книжка, вона чимось таким от пахне особливим. Не тільки типографія, а ще якоюсь таємницею, сакральністю. Розумієте, не холодні сторінки листаєш там в інтернеті, а щось таке тепле, рідне. Закладочку можна поставити гарно. Ну, тобто це важливі речі. Помалювати от, знаєте, можна, да. На книжках, от ні, вам скажу. Ні, на закладках, на закладках. Ні в якому випадку. На закладках. На закладках, на закладках. І ви знаєте, от я думаю, що ви зберігаєте оце найкраще, що є емоцією від освіти, від навчання, від отримання якоїсь частини інтелектуальності. Ви це зберігаєте, тому що в вас це все. І мені дуже хотілося б, чесно кажучи, щоб ну, держава наша зрозуміла, що жодна нормальна, адекватна країна в світі своїх бібліотек не викидає за борт. І не закриває, і не маргіналізує. Навпаки, будують. Я не знаю, знаєте ви чи ні, що от нещодавно буквально в Китаї побудували якусь унікальну бібліотеку на пляжі на піску, але найвищого рівня технологічного оснащення, де дійсно зберігаються фонди. І зберігаються фонди дорогоцінні. У нас вони теж є. І я не розумію, чому бібліотеку в Ватикані ніхто не маргіналізує, да? Ну, да. А наші бібліотеки, нікому навіть думка не прийде, що бібліотеку в Конгресі сказати, що вона вже не потрібна, тому що існують електронні форми. Да? Так, а так. У нас чомусь просто якась абсолютно дивне уявлення. І знаєте, от я зараз пригадую цитати Умберта Ека, який казав, що ті, хто не читає, живуть звичайним людським життям, банальним. А ті, хто читає, ті проживають 500, 1000, 2000 років. Тому що книга, вона не має часу, вона відкриває горизонти, які дають можливість людині жити вічно насправді. І людина може осягнути просто все, що надбало людство. І я хочу, щоб ми, коли говоримо про велике будівництво, воно теж потрібне. Я не можу сказати, що велике будівництво не потрібно. Хай будують, немає ніяких проблем. Але треба, щоб тут був якийсь баланс. Згоден. І щоб ми не
і бібліотеки будували, да, найсучасніше. От я вважаю, що у нас в Україні такі фонди, такі кадри, такі можливості, такий потенціал, що якщо збудувати от унікальну... Всі посли про це кажуть. Ви, каже, собі не уявляєте, французький, я підтверджую, ви навіть не уявляєте собі, що ви зберігаєте в себе. Я його підтверджую 100%. Так. Але остання бібліотека, яку побудували, це Кушнарьова. Приватна бібліотека, оце, ну, коли імені його назвали. Ну, більше ніхто не до бібліотеки за цей час, Юлія Володимирівна. Хоча у 2009 році планували дві бібліотеки побудувати. В той постанові є ці дві бібліотеки. Ви знаєте, що ми робили в уряді? Ми просто запрошували таких прекрасних людей, як ви. Збирали їх і казали, дорогі друзі, ми ваш уряд. Так. Напишіть так, як ви бачите. Тому що краще за вас ніхто не знає, як зробити справу. Бібліотечну справу. Так само у нас авіаційну галузь ми піднімали, коли ми зібрали всі залишки фахівців, які є, посадили їх в кабінет і сказали, не вийдете, поки ви не народите законопроекти, постанови, все, що треба, для того, щоб так, як ви розумієте, підняти галузь. Те саме ми робили з енергетиками. І я хочу сказати, що це дуже вдячна справа, тому що сама велика вада влади будь-якої – це її відчуття, що вона знає все. І що вона істина в останній інстанції, і що краще, ніж вони зроблять, ніхто не зробить. Оце сама велика проблема, в тому числі і нашої влади. І тому я хочу сказати, що дай Бог, щоб все-таки в Україні рано чи пізно продовжилася ця унікальна можливість, коли влада просто єднається з професійними, серйозними колами, людьми, цілими сферами. І діє влада на замовлення. Знаєте, не такий гарний лобізм, коли можна почути, побачити, а краще отримати текст той, що потрібен вам. І так ми з вами тоді народили так. Цілий пласт. Ми подали пропозиції, так? Да. Ми кожен подали пропозиції, точно? Да. Точно. Я хочу, щоб так було, знаєте, я дуже хочу, щоб так було, тому що от що б зараз не відбувалося в країні, як би важко це не виглядало, а воно важко виглядає. Я не хочу зараз в свято нагнітати і не буду нічого нагнітати. Ви самі, як інтелектуальні люди, знаєте, що відбувається з країною. Але я хочу вам сказати, що така країна, як Україна, може відроджуватися при правильному управлінні за лічені роки. Тому що потенціал, ресурси, інтелект, можливості настільки потужні, що як тільки ти починаєш рухатись в правильному напрямку, воно просто саме відроджується і зростає. Не треба знищувати, давити і, ну, скажімо так, ліквідовувати навіть. Ну, да, гроші тільки не давати, це ж реформи як, не давати, не фінансувати, ну, щоб воно само по собі виживало. Ви знаєте, є багато засобів дуже, і вони дуже, я би сказала, ефективні, так дієві, ефективні. Но хочу сказати, що от я, наприклад, незважаючи, що 22 роки в політиці я бачила, я навіть не знаю вже, що я не бачила, думала, що все бачила, ну, зараз теж вчуся, тому що новин дуже багато. Но можу вам сказати, що за 22 роки в політиці, от так як ви віру не втратили і здатність боротися, відстоювати справу, працювати на неї. Ні, тому що ви є. Отак я не втратила віру в те, що Україна може... Ну, реально відродитися і бути зіркою на європейському континенті, тому що для цього України все є. І от так, як ви віддано працюєте для того, щоб справа зберіглася до того світлого моменту, коли нарешті там прозріють і побачать, що ви безцінні для України, безцінні. Так і я сподіваюся на те, що все-таки ми зможемо сформувати владу в Україні. Немає значення прізвища, просто яка зрозуміє, що Україну можна підняти за лічені роки і зробить це. І мені здається, що з тією вірою, а сьогодні у нас свято ще додатково віри, надії, любові, матері їх, Софії і всіх взагалі прекрасних жінок. І ви жінок. З нами. Я хочу сказати, оце мусить у нас нікуди не зникнути. Віра, надія і головне, щоб все робилося з любов'ю. І тоді, знаєте, ми все одне прийдемо до цього, тому що країни такі, як Україна, не можуть так стагнувати, як сьогодні. Це ненормально, це анормальне явище. Да? Нам потрібно повернутися до нормального життя. І, можливо, ще один такий афоризм, який ви точно знаєте, і я думаю, що я не буду тут грубою, я скажу так, що в світі ті, хто читають книжки, правлять тими, хто дивиться телевізор.
це такий афоризм є. Я хочу, щоб у нас теж так сталося в Україні. Щоб ті, хто читають книжки, все-таки управляли тими, хто дивиться телевізор. Це трошки різні речі. Я хочу привітати вас зі святом, подякувати вам безмежно, що ви бережете справу. От прямо в цілому бережете цю справу. І що поки у вас віра, надія і любов є, то Україні нічого не загрожує. Все одно відродимося. Так що все буде добре. Спасибі, Юрина Дмитрівна. Хочу виконати трошечки приємні речі, тому що ну, ми завжди це робимо. Можливо, Верховна Рада приймає бюджети не такі, як треба. Там, ну, ми спробуємо зараз попрацювати над цим. І я скажу, що всі ваші поради, а я розумію, що моя присутність тут в тому числі має за мету, щоб я почула всі ці ваші крик душі. Це не стільки поради, скільки крик душі. І я спробую, по-перше, те, що ми з вами обговоримо, так. Ми можемо законопроект, який напише ваша команда, тому що краще за вас ніхто не напише, ми будемо авторами, ми спробуємо їх в парламенті провести. Зараз бюджет. Давайте ми подивимося, що ми можемо зробити і як ми можемо посилити це. Ми в опозиції. Нас 25, ваших слуг 250. Треба 226, щоб прийняти закон. Тому ми там не просто, як це називається, гальорка, можна сказати, там вже така опозиція далека-далека. Но ми все одно можемо їх спонукати, якісь речі робити. Но поки що від Верховної Ради я хотіла би вручити грамоти тим людям, яких сам колектив визначив, які названі такими, які заслуговують на відзнаку Верховної Ради. І хочу перше вручити зараз грамоту і відзнаку Верховної Ради України Оксані Вікторовні Капралюк. Так, пані Оксаночка, я хочу подякувати вам за вашу роботу і вручити вам цей пам'ятний знак. Дуже хочу, щоб Верховна Рада і пам'ятні знаки, і грамоти вручала, ну і робила справу, яка вам потрібна в цій команді. Це вам. І ще одну таку саму грамоту я хочу вручити від Верховної Ради Коломієць Наталії Дмитрівні. Будь ласка. І, ну, скажімо, з одного боку приємно це казати, з іншого боку, ну, ви знаєте, по різним причинам не дуже, але наша партія найстаріша в Україні парламентська партія. Да? Нам страшно подумати 22 роки. Це жінки. І враховуючи, що ювілей ми нещодавно відсвяткували, я хотіла би ще від батьківщини. Я хочу вручити наші ювілейні годинники як пам'ять про сьогоднішнє свято. Перше – Ситниковій Анастасії Сергіївні, старшому науковому співробітнику, кандидату історичних наук. Я хочу подякувати вам за роботу. І на пам'ять від нашої команди я вітаю вас сьогодні. Да. І також хочу вручити годинник Анінкову Ігорю Олексійовичу, також кандидату історичних наук, за відділом впровадження наукових розробок. Ще раз зі святом. Дуже-дуже рада бути сьогодні серед вас. Дякую. Оце вам такі от душі. Дякую наш. Дуже вам. Дякую. Да. Це, Юлія Владимировна, і ще в нас є одна красота, це в нас є Тарірова інститут з Даніною. І вони випускають віна, ви їх ніде не побачите. В магазинах вони не продаються, це таки дивіться. Дорогі друзі, до вас, коли приходиш в гості, то як мінімум тверезий не приїдеш. І хочеться приходити, Юлія Владимировна. Оце теж вам, це нам от душі. Дякую. Спасибі вам за наше, за наше свято. Хай нам Бог допомагає. Спасибо. Дякую. Дякую. Давайте сфотографуємося з Юлією Владимировною, поки я їй не показую швидко експозицію.